У Франції випустили нову книгу коміксів про Астерікса і Обелікса. Цього разу веселих галів автори перенесли у наш час. У попередньому виданні вони воювали у Шотландії. Це вже 36-та збірка. Усього планують надрукувати 4 мільйони примірників. Оновлених персонажів бачила Олександра Чернишук. Кілька десятків фанатів зібралися пізно ввечері, щоб першим отримати новенький комікс про Астерікса та Обелікса. У ньому герої із стародавнього Риму переносяться у сучасність. Вони борються проти інформаційної війни, порушують тему Ірану і тортур в американських в'язницях. Творці збірки кажуть, що на створення нової історії про галів їх надихнув творець викривального сайту Вікілікс. Наклад книги – 4 мільйони примірників. Її вже переклали на 20 мов світу.